Привіт, друзі! Ви на каналі Мандри Мрій, де ми розповідаємо про найкращі готелі світу, аби ваш відпочинок був незабутнім. Сьогодні ми вирушаємо до сонячного Єгипту, мальовничий курорт Мадінат Макаді, який розташований неподалік від Хургади. Саме тут знаходиться елегантний і вишуканий готель JAZ Makadi Spa, справжній оазис спокою та комфорту. Мадінат Макаді – це сучасне курортне містечко, створене спеціально для спокійного і якісного відпочинку. Воно славиться своїми чистими пляжами, затишною атмосферою, доглянутою територією та зручною інфраструктурою. Готель JAZ Makadi має чудове розташування. Він знаходиться всього за кілька хвилин пішки від власного піщаного пляжу з прозорою водою Червоного моря. Пологий захід у воду та ідеальна чистота роблять його зручним для дорослих і дітей. Готель має невелику затишну територію, оформлену в елегантному східному стилі. Тут приємно гуляти, фотографуватися та просто відпочивати в тіні пальм. На території готелю є все необхідне – відкритий басейн, спа-центр, тренажерна зала, кілька ресторанів із різноманітною кухнею, бари та лаунж-зони. Особливо варто відзначити сервіс. Як і у всій мережі JAZ, він на найвищому рівні. Привітний персонал, чистота, увага до деталей – усе для вашого комфорту. Цей готель поєднує в собі стиль, зручність і гостинність, що робить його чудовим вибором для спокійного, але водночас комфортного відпочинку. Готель має власний піщаний пляж, де немає натовпу, і можна спокійно насолоджуватись морем. Пляж обладнаний шезлонгами, парасолями та баром. Усе для вашого задоволення. Поруч – велике поле для гольфу, де можуть грати як новачки, так і досвідчені гравці. А для тих, хто шукає більше драйву, найбільший аквапарк у районі Хургади, розташований на території курорту Мадінат Макаді. Тут знайдуться розваги на будь-який смак – від водних гірок до дитячих зон і басейнів з хвилями. А ще зовсім поруч розташований торговий центр, де ви знайдете сувенірні лавки, бутіки, аптеку та все необхідне. Цей готель – ідеальний варіант для тих, хто шукає спокій, комфорт та якісний сервіс. Він чудово підходить для романтичного відпочинку, медового місяця або просто втечі від повсякденного стресу. JAZ Makadi – це гармонійне поєднання стилю, зручності та турботи про гостя. Якщо ви мрієте про тепле море, хороше харчування та високий рівень обслуговування, цей готель саме для вас. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і обов'язково напишіть у коментарях, чи були ви в цьому готелі або який ваш улюблений курорт у Єгипті. До нових зустрічей на нашому каналі.